Пане Василю, до вас коротеньке запитання буде з приводу подій в Оленівці. У розвідці вважають, що вбивство українських полонених в Оленівці на Донеччині організували найманці приватної військової компанії «Вагнер» за особистою вказівкою певних посадовців. І, власне, могли не узгодити це взагалі з Міністерством оборони Росії, країни-вбивці, і інші дані, таким чином намагалися приховати звірства, які вони там чинять. Як оцінюєте те, що відбулося в Оленівці сьогодні? Ви, а я нагадаю, за інформацією з української сторони, близько 40 людей загинули, понад сотня поранених. Жахливий злочин. Злочин повністю лежить на совісті військового злочиння. Це і терориста номер один Володимира Путіна, який за 20 років свого керівництва у Росії трансформував в цілому ліберальну Росію у терористичну державу. І те, що відбулося в Оленівці, і та реакція, яку зразу ж проявила російська пропагандистська машина, засвідчує одне, що це терористична акція, спрямована на приховування злочинів, які чинила адміністрація цієї колонії відносно наших військовополонених, а є інформація, що їх там катували, частину розстріляли. Більше того, є інформація про те, що ніяких прильотів не було, що вибух відбувся усередині цього приміщення із застосуванням термобаричного боєприпасу. І що тіла, положення тіл, які там декому вже удалося відслідкувати, якраз і свідчать про це. Тому в даному конкретному випадку, як на мене, потрібно керуватися стислою, лаконічною, але, на мій погляд, об'єктивною і переконливою інформацією Генерального штабу Збройних сил України, яку от щойно зачитали і на вашому каналі. Інша інформація, вона може мати місце, вона може тільки доповнювати в якійсь мірі якісь латентні причини, які спонукували тих чи інших людей скористатися тим, що була дана така команда, і використаєте її в своїх цілях. Але те, що це терористичний акт, що це міжнародний злочин, який вчергове засвідчує, що путінська Росія і путінський режим не дотримується ніяких ні законів, ні звичаїв війни, ні Женевських конвенцій, які стосуються порядку і методології утримання військовополонених. І це ще раз засвідчує про те, що країни-лідери, перш за все Сполучені Штати Америки, Великобританія, частина країн Європейського Союзу і НАТО повинна зараз уже вжити заходи по визнанню Російської Федерації як держави-терориста. Не тільки держави-спонсора тероризму, але і держави-терориста, і застосувати до неї ті обмежувальні і санкційні заходи, які і потрібні застосовувати до тероризму. Більше того, я вам скажу, що ви пам'ятаєте ситуацію з ІДІЛом так званим, який захопив величезну територію на Близькому Сході. І для того, щоб подолати цю терористичну так квазідержаву, міжнародна спільнота створила військову коаліцію, яка врешті-решт все-таки поклала край діяльності цієї терористичної організації, хоча там військові дії в окремих незначних регіонах ще продовжуються. Тому я в розвиток цього теж вважаю, і це моя позиція, що Україна повинна ініціювати разом із партнерами створення антипутінської військової коаліції для того, щоб вигнати російські окупаційні війська із всіх тимчасово окупованих територій України, цим самим убезпечити Європу і світ від ескалації подій у сторону якоїсь значної катастрофи, а можливо і глобальної війни, і нарешті поставити на місце цей режим таким чином, щоб все-таки російське суспільство, яке вже починає відчувати гостроту такого керування Росією Путіним, все-таки
мало можливість лібералізуватися і стати на шлях створення чи розбудови демократичної країни.